Дивіться, ми в процесі аналізу, ми зараз аналізуємо вплив, ми бачимо позитивний вплив з точки зору наповнення пенсійного фонду. Ми бачимо, що негативний ефект, який ми так обережно дивилися, щоб не було на бізнес, його насправді немає в великому такому обсязі, і це позитивна річ. Сказати зараз, як ми будемо рухатись далі, я думаю, що нам треба ще декілька місяців подивитись, для того, щоб там літом ми вийшли вже з пропозицією, яким чином ми рухаємося далі. Але я хотіла би короткий коментар, тому що от ми тут звучало про рейтинги. Оксана, зараз ще раз, ще про зарплату. Одне уточнення. Ну, є ж новини про те, що МВФ заборонила Україні повищати мінімальну зарплату ще раз в цьому році. Це правда чи ні? Ні, немає заборони. Питання в тому, що будь-які перегляди повинні бути погоджуватись, звичайно. У нас будь-які макроекономічні речі, які впливають на економіку в цілому і на нашу фіскальну програму, ми повинні погоджувати. Але заборони піднімати такого немає. Тобто ви хочете сказати, що якщо Кабмін рішить повисить, то він все одно повисить? Прогноз, наскільки і коли? Можете зробити? Ні, приблизительно. Зараз про це рано говорити. Рано. Нам хотілося б якомога швидше побачити зростання економіки, такі, які нам дозволять далі підвищувати і зарплати, і пенсії. Однак зараз про це от сьогодні говорити рано. О рейтингах ви хотіли сказати два слова буквально. Два слова буквально. Рейтинги – дуже важлива річ, але треба не забувати, що завжди є певний час, коли в рейтингу відображаються ті речі, які відбуваються. Я зараз, як інвеступовноважений, хочу сказати, що ті зусилля, які Кабінет Гройсмана, і це така особиста ініціатива була Володимира Борисовича, щодо залучення інвесторів і системна робота, яка почалась в Кабміні в вересні місяці з створенням офісу Ukraine Invest, вона вже зараз дає свої результати. Ми вже бачимо, що приблизно близько півмільярда додаткових інвестицій, це те, що інвестори сказали вже, такі, які існують тут, як ArcelorMittal і інші, і нові інвестори, які готові заходити. Вони дуже позитивно оцінили, з одного боку, податкові в адміністрації поліпшення, запуск реєстру єдиного з ПДВ. Досить позитивно оцінили схвалення запровадження середньострокового бюджетування. На це до цього не зважився жоден Кабмін, тому що це величезні обмеження, які ми, як уряд, на себе накладаємо, для того, щоб дати країні трьохрічний план. Це великий дуже плюс вперед. І ми бачимо, що інвестори зараз дуже позитивно дивляться на Україну. Тому, можливо, інвестиційний рейтинг не зростає так швидко, але результати ми побачимо вже в 2017 році.